Всім привіт. Алло. Всім привіт. Мене звати Іра Васильченко. Я з України. Зараз проживаю в Німеччині. Моя картина «Дольче віта» називається. Я вибрала пейзаж, бо природа дуже мене надихає і допомагає мені відчути стан дому. Для мене це актуальна тема. І мене це дуже надихає і дає відчуття спокою, да? І якось почути свій внутрішній голос, і дає змогу творити більш вільно. Тому я дуже люблю природу і пейзажі. Я не знаю, що ще сказати. Дуже дякую організаторам за цю можливість, за цей конкурс. І до нових зустрічей. Що вас надихнуло на цю картину? Що мене надихнуло? Взагалі це Італія. І от Італія і море мене надихнуло, власне кажучи. Як почалася шлях? Я почала... Дякую за запитання, бо я трошки розхвилювалася. Десь півтори роки назад я почала малювати, як приїхала в Німеччину. Бо це також був один спосіб якось заземлитися, да, і почати творити, повертатися до життя. Тому я почала малювати для себе, потім з'явилось дуже багато картин, почала просто дарувати знайомим. І якось так склався шлях, що мене запросили на одну з виставок в Нью-Йорк, до того, що я нікому не розказувала і не там, про те, що я малюю і так далі. І теж там зайняла десь призових місць. Для мене це був знак, що мені треба продовжувати, хоча я з самого дитинства також любила малювати, творчість. Хотіла в художній університет, але склалось так, що 10 років я працювала в юридичній сфері, бо тоді побоялася малювати і йти за цим. Але зараз вирішила, і взагалі якось так обставини складаються, що життя мені показує все-таки творчість. Ну, це мій шлях, і я маю розвиватися в цьому напрямку. Сподіваюся, що в мене все вийде. Дуже дякую. Дякую.